Слава Богу, народ Божий! Яка то ласка милості Божої до нас, що ми можемо і сьогодні з вами зранку бути тут разом, щоб нашого Господа прославляти і чути Його голос, що Він скаже. Ми на святому місці, брати і сестри. Ми на святому місці. Тут читається Слово Боже, тут народ Божий склоняє коліна свої і перед Господом виливає свою душу, чи свої подяки, чи свої переживання, чи свою скорботу, чи свою тривогу. Тут дає Господь нам право з вами. І от ми будемо з вами молитися. Я читаю таке незвичайне місце із Слова Божого. Всі місця добрі. Всі місця добрі і корисні для нас, для нашого укріплення в вірі, для нашого навчання. Євангелія від святого Івана, 6 розділ, 53 вірш. «І сказав їм Ісус, по правді кажу вам». Якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. І 57-й вірш. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли ману і померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Це сильне місце священного писання. І добре, брати і сестри, коли ми саме живемо нашим Христом і Ісусом. Коли в нашому житті ми уподоблюємося до нашого Господа Ісуса Христа. І Його Слово є для нас приємним, необхідним. Поживою тею, від якої віра наша зміцнюється, а наша молитва в ім'я Ісуса Христа має впевненість, вірність, і наше життя проявляється вірою, довірою для нашого Господа і вірністю Йому. Я всі ці такі зробив набори, так сказати, але це наше життя. Це споживати його, жити ним, так як ми в храмі іудейському, в храмі Єрусалиму був стіл предложення по-русски, і там лежали хліби предложення. І ті хліби предложення священники споживали, їли їх священники. Це був хліб Божий. То ми, дорогі брати і сестри, сьогодні теж є перед лицем Господнім, щоб навчатись від нашого Господа, споживати Його. І тая Божа сила благодаті Духа Святого, щоб вона зміцнювала нас із кріпляла наші духовні сили, як я сказав, в вірі, в вірності і довірі для нашого Господа. Брати і сестри, ще одно. Ви молитесь за Америку? Питання вибрання президента, як той раз я казав, воно стоїть на вазі. І сьогодні всі віруючі люди, не тільки Америки, всі віруючі люди в всьому світі моляться за Америку.
Моліться кожний день. Нехай Господь явить милість над нами, над Америкою. Щоб в Америку не відкрилися ті шлюзи, та й всякої нечисті, мерзості, гріховності, яку готові принести ті люди, які прийдуть до влади. Я просто кажу відкрито. Хай Господь змилується над нами. Нехай Господь змилується над нами. Ми встанемо для молитви. Святий Боже, Святий Вічний, Святий Всемогутній, Святий Всесильний, ми дякуємо Тебе, що Ти є наш Господь, що Ти є хліб життя для нас, бо через жертву Голгофи, через пролитую кров святую, через хрест Голгофи, Ти нам життя даєш, і Ти дав життя. І ми маємо в Тобі спасіння і прощення. І ми Тебе дякуємо і славимо, наш Христос, наш Викупителю, що для нашого спасіння Ти прийшов. Що Ти прийшов, Святий Господи, щоб нас, людей порочних, нечистих, в очах Господніх, зробити святими і праведними, щоб нас вчинити потрібними для Царства Твого Небесного. І все це чинить кров Твоя святая, жертва Голгофи. Святий Господи, і Ти в нас, в наше життя вклав Твоє життя, наш Господь і наш Бог, і дай нам жити цим життям. І ми сьогодні прийшли перед лице Твоє, щоб укріпитися в вірі через Твоє Слово, через Дух Святий, і Тебе, Бога, більше зрозуміти і прийти в близькі відносини з Тобою. Наш вічний і добрий Боже, нехай Твоя ласка, Твої Божої милості сьогодні буде над кожною душою, над тими, хто нас слухають і дивляться, благослови. Благослови, Господь, рівнозначно Твоїм Божим благословінням. І дай, Господи, щоб в Америці ім'я Твоє Боже було на найвищому рівні, щоб в Америці Христос Господь, проповідь Євангелії поширилася для спасіння ще багатьох людей. Дай пробудження в Америці, дай пробудження в церквах Америки, Господи Святий, підніми нас на духовний рівень і яви Твою милість, і нехай Твій Божий захист буде над Америкою. Святий Господи, Святий Вічний, і дай, Боже, того президента, який був би благословінням для всієї цієї країни, для всього народа, для народа Твого і для церков, які сповідують ім'я Твоє. Нехай Тобі буде слава, Святий, повіки. Амінь. Як до струменя олень. Yeah.
Дітки, ви підете на свої заняття після молитви на колінах, хорошо? Дорога церква Господа нашого Ісуса Христа, за даровану милість, яку ми маємо недільного дня ранкового часу, що ми можемо бути в зібранні в домі молитви, ми всі скажемо слава Богу. Яке то є велике щастя бути в присутності Господа. Слово Боже нас навчає, що коли ви ходите в світлі, маєте єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Як би ми не старались, як би ми не хотіли, скільки ми зусиль не приложили в нашому житті, пам'ятаючи про те, що ми ходимо перед лицем Божим, ми десь запачкаємося, десь пиль якась попаде цього беззаконня, але це велике благо, маючи милість від Бога, дорогі брати і сестри, якої багато з наших членів, наших братів, сестер не можуть мати таке єднання, як ми маємо, а сьогодні ми перед лицем Божим. І хай Божий Дух наповнить кожне серце, щоб нам укріпитися нашим Господом, могутністю Його сили і слідувати за Ним по нашій дорозі. Написано в Слові Божому, що Ной ходив перед Богом, Єнох ходив перед Богом, мужі віри ходили перед Богом. І вони пам'ятали завжди, що очі Господа, які обозривають всю вселенну, вони бачили їхню обстановку, вони бачили їхнє життя, вони переживали трудності, переживали всякі неурядиці, гоніння. Все це переживали, але вони пам'ятали про те, що надіючися на Господа, вони укріплялися в імені Божому, і Бог їх укріпляв, Бог їх вів і довів до тої цілі, яку назначив їх в їхньому житті. І сьогодні ми, як християни, повинні ходити перед лицем Божим, пам'ятаючи, що і над нами очі Господа дивляться і бачать кожного зокрема. Коли ми прийшли в дім молитви, по милості великій Божій, немає ще слов на язику, а Він абсолютно знає про все. Отакий наш досконалий Господь. І тому хай Бог поможе, дорогі браття, сестри, нам бути вірними всякого часу нашому Господу, той, який спас нас, який усиновив, положив печать і сказав, що ви є діти мої. Якщо діти, то наслідники, сонаслідники же Христу. Якщо ми будемо такими, як Христос, уподобимося до них, то Христос сказав, що я живу, і ви будете жити. Де я, там і слуга мій буде. Хто мені служить, мені хай послідує. Перед нашою молитвою я зачитаю дуже знайоме місце священного писання. Це буде один віршик Слова Божого. Це з Дії святих апостолів, 10 розділ, 33 вірш. Такі слова. «Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». Дуже знайоме, і я тільки почав, мабуть, читати, ви догадалися, що це сказав чоловік, який не мав спасіння, але характеристика Божого Слова охарактеризує його, що він був благочестивий, боящийся Бога, і робив свою справу, як розумів, в своєму житті. Але Бог, який контролює всі обставини, в той час контролював, сьогодні контролює, являє і посилає ангела свого для цього чоловіка, це Корнелій, і каже, йди в Іопію, призови Симона, і він скаже тобі слово, яким спасешся ти, і весь твій дім. Віруюча людина, яка обрела благовоління перед лицем Божим, Господь звернув на неї увагу і каже, пішли
Тобі скаже Петро слово, спасешся ти і весь твій дім. Я перед цим нагадав, що люди Божі, вони ходили перед лицем Божим, вони пам'ятали завжди і старалися робити всю справу, яка залежна від них. Вони розуміли, що прийде праведне воздаяння. А цей чоловік жив на землі і робив свою справу в своєму розумінні, добрі діла робив, благочестивий був. Але коли читаємо цю історію, коли він посилав до Корнелія, то він прикликав і благочестивого воїна. Колись нас на Україні казали, що пташки збираються породу. Я тут замітив, браття, сестри, чоловік віруючий, благочестивий, який робив свою справу, але був трошки трошки далі від спасіння, тому що так говорить нам Біблія. І коли він послав в Європу своїх людей, рабів, воїна, коли прикликали Петра, то Петро побачив, що багато людей зібралося в цій родині. А ця родина, Корнелій позаботився не тільки за себе, а й за свою родину. І коли являвся Петро, зайшов в дом Корнелія, він починає клонятися і падати перед цим Божим чоловіком. А Божий чоловік, знаючи, що одному Господу треба кланятися, каже, не роби цього, Богу твоєму поклоняйся. Я теж людина. І він каже, для якої справи, Петро говорить, для якої справи ви мене покликали? І розказує Корнелій свою історію життя, коли він робив справи, проживав на землі і займався Божою справою, робив. І каже, явився мені ангел, і я той час післав до тебе, і ти прийшов. І як віруючий чоловік говорить до Божого чоловіка, каже, а тепер ми стоїмо всі перед Богом, щоб вислухати все те, що Господь був наказав, що Господь повелів тобі. І написано в цьому розділі, в цій історії, що ще Петро говорив, а він благовістив про Ісуса Христа, який народився, який вмер, який постраждав. Ще навіть не договоривши проповіді, явилась сила Божа, явилась слава, наповнив Дух Святих всіх присутніх. І люди, Божі люди, які подивилися на цю всю обстановку, дивуються, як так може бути, що дар Святого Духа вилився і на язичників. Вони не змогли зрозуміти, але Божий промисел був набагато наперед, щоб спасти овечок іншого двору. І до цих овечок сьогодні ми належимо як паства Господа нашого Ісуса Христа. Христос сказав, що овечки мої, то чують голос мій, від чужого втікають. І сьогодні Він не помінявся. Він сьогодні хоче повести нас на свої злачні пажиті, щоб наша душа накормилася, направити наші стопи до джерел живої води, щоб вона могла утолити спрагу. Подібно, як в свій час голос був до пророка Божого Ілії, каже, встань, їж. І написано, встав, наївся, напився, і це було двічі, йшов до Божої гори Хореву 40 суток. Браття, сестри, сьогодні ці слова актуальні для нас. Ми всі стоїмо перед Богом. Ніхто за нами не посилав, але на серці нашому проявилося бажання, і ми знаходимося в домі молитви. Ми всі стоїмо перед лицем Божим. Той Господь, який не помінявся, Він сьогодні хоче накормити нашу душу. Хто знає, скільки нам пристоїть нашій дорозі, нашому житті дороги, скільки нам прийдеться йти, які обставини нашого життя. Вони сьогодні, ми бачимо, проживаємо цей час різного характеру, являються в різні роди, в наші родини, в сім'ї наші,
вливаються, не питаючи нас дозволу, і ми, буває, розводимо руками, що робити. Кличемо, йдемо, шукаємо лиця Господа. Але як важливо сьогодні почути слово від Господа. Слово Боже нас є в наших домах, на поличках лежить, коли ми його читаємо. Але сьогодні потрібно для народу Божого слово від Господа. Корнелій сказав, а тепер ми стоїмо перед Богом і хочемо вислухати все, що Бог наказав тобі Господь. Апостол Павел, коли проповідував слово Євангелія, то сказав, що проповідь моя була не в переконливих словах людської мудрості, але в явленні духа і сили. Я сьогодні для себе кажу, для моїх братів, як нам важно стати на належне місце, як проповідникам правди Євангелії, Слова Божого, і получити Слово від Бога, дати належне для народа, якого викупив Господь Ісус. І написано, ще річ була Петра в устах його, а вилилась сила Божа, наповнилось родство благодаттю Святого Духа, і всі торжествували, і всі раділи, а люди віруючі, які прийшли з Петром, вони дивувалися. Браття, сестри, нам необхідно сьогодні утіха від нашого Господа, нам необхідно сьогодні помазання від нашого Господа в служінні перед лицем Божим, служити Богу, як Богу живому, без розлічені, без всякого лукавства, без всяких примісів, чисто сердечно служити для нашого Господа. Але розуміючи про те, що Божий план по відношенню до нашого життя часто не співпадає із нашим планом. Я задавався по таким питанням, і зараз ще деякі приклади з Євангелії хочу сказати для вас, який дивний наш Господь і діє в своїх планах часто непонятним образом для нас людей. Людина, я ще раз повторююся, яка була із язичського народу, жила серед людей, робила справу, яку розуміла робити справу, але не хватало слова для неї, слова Божого, і вона получила. Ісус наводить притчу в своїй промові, говорить, в храм зайшли помолитися два чоловіки. Книжник і фарисей. І той, який знав закон, який поступав по закону, став і починає розказувати Богу, що він робить. Даю десяту, ходжу так, як положено, все виконую. Впрок нічого не получив. А той, який нічого не робив, б'є себе в груди і каже, будь милостивий до мене. І написано, Ісус сказав, і той, що, який всмирився, більше оправданий прийшов з Божого храму. Браття, сестри, сьогодні, коли ми являємося перед лицем Боже, можемо себе обнадіжувати самосвятостю і казати, що ми робимо, і те робимо, і інше робимо. Але я б хотів би сказати собі і для нас всіх, що ми казали Словом Божим, ми є раби, ніщо не значущі, і зробили те, що повинні були зробити. Наша самосвятість часто нас обманює. І ми приходимо і говоримо, подібно як тому книжному чоловікому, Господи, ми такі, ми набожні, ми і те, може, ми не висказуємо цього всього. А приходимо, і нам і те не подобалося, і те не подобалося. І якими прийшли в зібрання, і такими пішли. Время благоприятне, день спасіння. І Слово Боже Господь говорить, каже, во время благоприятне я услышав тебя, і в день спасіння помог тебе. Вот тепер время благоприятне, вот тепер день спасіння. Браття, сестри, хай Господь поможе в нашому житті використати цей добрий час на спасіння нашої душі і на славу великому Богу. І ще одне місце, коли читаємо відкритті,
ангелу Лаодікійської церкви було сказано про його діла, про його справи, а він самомнив про себе. І він думав, що він великий чоловік, він віруючий чоловік, він спасений чоловік. І говорить, я багатий, я розбагатів, я ні в чому не маю нужди. Але ті очі, які обозивають цю вселену, вони бачили тих людей, і бачили того ангела, бачили ту церкву, і сказав, ти бідний, ти жалкий, ти ніщий, ти сліпий. Браття, сестри, сьогодні і зараз ми будемо преклонятися на наші коліна. Я призиваю себе і всю церкву, прийдемо перед лицем Божим і скажемо, Господь, такий, як є, во ім'я крові пролити на Христі. Ми знаходимося на цій землі. Щось не так подумали, щось не так сказали. Прости нам. Ми потребуємо від Тебе. Потребуємо від Тебе духовної їжі. Потребуємо від Тебе духовної і живої води, якою Ти напояєш всі алчущі і спрагнучі серце. Тому благослови нас, Господь. Потіш нас, Господь. Будемо молитися за всіх тих, які не мають такої можливості, якої сьогодні маємо. А ми, які маючи можливість бути в домі молитви, браття, сестри, щиро і щиро сердечно дякуємо Богу. Це не наше достояння. Ні, ні. Це достояння Сина Божого. Алілуя. Це щаслива і благословена доля. І я ще раз кажу, користуємося цими благами, які дає для нас Господь. Тому в смиренній душі, щирим серцем, йдемо до Ісуса, дякуючи Йому, і просимо, хай Він останеться з нами і прославиться Його велике ім'я. Амінь. Владика жизни наш Господь, по великій милості і любові ми маємо можливість сьогодні бути присутніми в домі молитви перед Твоїм лицем. Щиро Тобі подяка, Господь Ісус, що Ти полюбив нас любов'ю ковічною і тому простер до нас своє благовоління. По милості Твоїй, Господи, ми не іщезли, бо Твоє благовоління проявилося ранково над, часу над нами, і ми маємо можливість стояти перед Словом Твоїм, яке живе і діяльне. Ми дякуємо Тобі, Господь, за щасливу і благословенну долю, яку Ти нам дарував через голгофські страждання, смерть Твою на Голгофі, віддаючи руки, ноги, все життя віддав. І в кінці сказав, звершилось. Алілуя Тобі, Владика, наш Господь, що Ти любиш і так багато ціниш нами. Ім'я наше написав на долонях і сказав, що я ніколи вас не оставлю, я ніколи вас не забуду. Ось я з вами во всі дні і до закінчення світу. Наш дорогий, милий Боже, ми щиро Тобі дякуємо, що ми такі цінні в очах Твоїх. Але ми є люди,
Живучи на цій землі, просим Твоєї милості, Ти бачиш наші недостатки, щось не так подумали, щось не так сказали, щось не так зробили. Господи, прости нам, Боже милий, не вміни нам. Яви Твоє милосердя, Господи Боже, і хай явиться Твоя слава в цьому зібранні, Боже, цей недільний день, ранкового часу, як церква, частина її зібралися, Господи, для того, щоб мати зібрання, служіння перед лицем Твоїм. Хай наповнення від Твого Духа прийде, Господи, на кожне серце, на кожного члена церкви Твоєї, Боже. Хай служителя, які будуть благовістити Слово Євангеліє, хай співаки, які будуть співати, будуть під Твоїм помазанням. Хай сила Святого Духа діє в Твоїй церкві. Хай животворить нас Твій благодатний Дух, Господь Ісус. А нам дай очі, щоб вони бачили і правильно бачили. Відкрий наші уші, щоб вони були чуткими до того голосу, яким Ти навчаєш. Господь Ісус, дай нам розум, світлий розум, щоб ми могли розуміти, Господі, що Ти хочеш і требуєш від нас. І сили дай нам для переможного життя, яке є в Твоєму імені. Ім'я Твоє, Твоє крепка башня. Перед лицем Твоїм, Господь, ми стоїмо і нуждаємося, щоб Ти не залишив ні одного. Ти бачиш тих, які сьогодні на лікарняних койках, в госпіталях, в домах, які не мають такої можливості, як ми маємо, Господь. Зверни Твою святу увагу, Син Божий, Ава Отче, і умоляємо лице Твоє. Вони не гірші за нас, ні. Господь, вони куплені дорогою ціною, яви свою милість. Покажи Твою славу, Господі, над ними. Хай Твій покров буде над насліддям церкви Твоєї, Боже. Бережи від злих і лютих хвороб, які сьогодні прогресують в цьому світі. Але Ти, Господь, защита наша, і Ти наша покров. Благослови насліддя Твоє, Боже. Хто втомився, хто ізнеміг, і остатні сили зібрав, щоб прийти в це зібрання і получити слово від Тебе. Хай наповнення від Твого Духа прийде в уста говорящих, співаючих. Скажи це ніжне Твоє батьківське слово, Господь. Хай укріпиться душа, хай утішиться в Твоєму імені. Благослови це зібрання і останься з нами, і прослався в нас і через нас. Тобі слава Отцю і Сину, і Святому Духу навіки. Амінь. Дітки, ви можете йти на свої заняття, хай Бог благословить вас. Є в словах молитвенних речей, після чого буде служіння хору. Все мои.
Слава Богу, брати і сестри, ми в домі молитви, проповідаємо Христа розп'ятого, слухаємо про Нього, розуміємо, що наше життя залежить тільки від Нього, і не тільки наше земне життя, а наше майбутнє життя, наша вічність залежить від того, як ми на Нього уповаємо, як ми Йому віримо, як ми Йому служимо. Дорогі брати і сестри, ми так само із цієї кафедри проповідаємо, пригадуємо благословенних Божих мужів. Ми маємо право про їх говорити, брати прекрасні приклади, які вони оставили в своєму житті для кожного з нас. Ми пригадуємо їхні імена, те, що вони зробили. Дорогі брати і сестри, я також буду проповідувати сьогодні про Ісуса Христа розп'ятого, а також пригадувати деяких благословенних мужів віри, які оставили прекрасний приклад для мене, для всіх нас. І перше ім'я, яке я хочу згадати, це ім'я апостола Павла, який залишив дуже благословенних післань у нашому житті, які навчають нас, як нам жити. Я звертаюся до післання апостола Павла до римлян, буду читати 12 розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Читаю також іншу голову з римлян, теж післання апостола Павла, 15 розділ, також буду читати першого вірша. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, не собі догоджати, кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро, для збудування, і тут говориться причина, чому ми маємо так робити, бо й Христос не собі догоджав. Ці два прочитані мною місця Святого Писання, гарно так доповнюючи одне одного, вони розкривають картину нашого християнського життя, нас, віруючих людей, як ми маємо жити на цій землі, щоб приносити себе в жертву для святого Бога. Як і тут написано, тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, і не собі догоджати. Для того, щоб принести жертву для Бога, тут зразу ж написано в 15 розділі умова, що ми повинні не собі догоджати, а ближньому на добро для збудування, тому що і Христос не собі догоджав. І про це саме ми будемо говорити продовж проповіді. Ми будемо говорити на тему жертва. Дорогі брати і сестри, що ж таке жертва? Що розумів апостол Павло, коли він говорив для цих римлян, а сьогодні він до кожного з нас, що ми повинні повіддавати тіла свої в жертву, живу, святу, на розумну нашу службу? В чому заключається наше життя, щоб наше життя було жертвою для Господа? Що ж означає слово «жертва»? Я прочитаю, я виписав пояснення до цього слова. Жертва – це значить принести в дар Богові якийсь предмет або ж то щось живе. І інше визначення для цього слова. Жертва – це добровільна відмова від когось, чогось, на користь когось або ж чогось. Для того, щоб краще нам зрозуміти, що таке жертва, давайте звернемося до дуже такої відомої для нас біблійної історії. Ми будемо її згадувати. Я прочитаю тільки деякі вірші, але це пізніше. Але ми будемо пригадувати про одну сім'ю, молоду сім'ю, яка одружилася, але на той час, як написано в Біблії, в книзі Рут, в місті Вифлеємо прийшла, якісь проблеми прийшли, не стало там хліба, щось не вродили врожаї. І ось ця молода сім'я, тут говориться за Авімелеха і Ноємінь, відправляється на Моавіцькі поля, щоб там знайти собі, можливо, якусь кращу долю, щоб там приобрести собі, можливо, якийсь достаток кращий. Відправляється, вирішили відправитися на ось ці Моавіцькі поля. Дорогі брати і сестри, ми знаємо цю прекрасну історію, дуже коротко її я так перекажу. Ви знаєте, що у цієї молодої сім'ї народжуються два сини, і ці сини виростають, як бачимо, проходять роки, вони стають дорослими, вони одружуються на моавіцьких дівчатах. І ось коли вони одружуються, проходить якийсь час,
І як свідкує нам ось це місце, ці молоді сини, Ноєміні, Авимелеха, вони від чогось помирають. І ось ця жінка залишається, ось цей чоловік, ось ця сім'я залишається без своїх синів. Проходить якийсь час, і по якійсь причині помирає також і чоловік Ноєміні. І знову ж таки величезний, можна так сказати, удар для цієї жінки. Вона прийшла зі своїм чоловіком, сім'я піднялася, і знову залишається вона одна, і залишається разом з нею ще дві вдовиці. Вона вдовиця, і ще дві вдовиці, її невістки. І вона пропонує для своїх невісток, вони живуть в усьому краї, ці невістки живуть в своєму краї, вона на чужині. І вона пропонує для них, щоб вони залишилися серед свого народу. Правильну пропозицію дає, все-таки для свого народу краще жити. І одна з цих невісток, Ор, вона так і згоджується з Ноєміню, і вона залишається там. А інша невістка, ім'я якій Рут, вона робить зовсім інший вибір. І ось саме вибір ось цієї другої невістки Рут, він дуже яскраво пояснює для нас, що таке означає жертва. Я прочитаю книгу Рут, розділ 1, прочитаю вірш 16. Це слова, які відповідає ось ця Рут, Руф, як ми знаємо по-російськи. Коли Ноємінь запропонувала, що ти залишайся серед свого народу, я піду в свій край. І ось ця Рут говорить такі слова. Книга Рут, 1 розділ, 16 вірш. «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду я, а де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій – мій Бог. Де помреш ти, там помру я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. Жертва, куди підеш ти, туди піду я. Де помреш ти, там помру я, і там буду похована». Як бачимо, Рут, ось ця невістка, вирішила не собі догоджати, а вирішила жити з цією своєю свекрухою і догодити їй, не оставити їй в одиночестві, на самоті. Дорогі брати і сестри, коли починається наше жертвоприношення в нашому житті? Наше жертвоприношення починається тоді, коли ми перестаємо догоджати собі і починаємо щось добре робити для інших людей, робити для слави Божої. Що значить догоджати іншим? Я думаю, що кожен з нас розуміє, щоб догоджати іншим, це значить забути своє егоїстичне «я» і почати робити щось для тих людей, які живуть рядом з нами. В першу чергу це в сім'ї, потім в другу чергу це в церкві, а потім там, де проходить наше життя. Ми повинні мати добре серце і поступати саме так, якщо ми хочемо виконати волю Господню, про яку апостол Павло написав в Римлянам, що ми маємо свої тіла віддати в жертву. Розуміємо, що свої тіла так... В такому прямому смислі слова ми не можемо віддати, але роблячи ось таким чином, як я прочитав, не собі догоджати, ми робимо себе, ставимо себе в положення принесення жертви. Давайте звернемося до деяких біблійних прикладів, щоб ще побачити про благословенних, жертовних людей, як вони жили, як вони догоджали Богові, як вони догоджали іншим людям, які оставили такий яскравий слід на сторінках Біблії і також залишили яскравий слід залишають в нашому житті прекрасні приклади. Давайте згадаємо молодого Мойсея. Він живе у палатах найбагатшої на той час людини, в палатах фараона. Що йому там не хватало? Прекрасне життя. Хіба йому погано було там жити у повному достатку? Та він ще після всього, мабуть, коли він виростав, мав ще й залишитися наслідником єгипетського престолу. Але ви знаєте, ось цей молодий чоловік, ось цей єврей, розуміючи, хто він такий, він вирішив не собі догоджати, як євреї в Писанні євреїв, 11 розділі, 24 віршом написано, «Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової,
Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Мойсей відрікся від свого благополуччя, від свого прекрасного затишного життя і вирішив страдати з народом Божим, своїми земляками. Він вирішив своє життя принести в жертву. На декілька прикладах життя Мойсея я знову ж таки хочу показати його жертовність, як він себе предоставляв в жертву на служіння Богові. Ви знаєте, коли Мойсей піднявся на гору для того, щоб отримати Божий закон, і коли він там був тих 40 днів і 40 ночей, і Бог передавав йому ось цей закон, за той час там внизу по слабості його брата Аарона, бо він дозволив, і євреї зробили своє, для себе зробили золоте теля. Вони кажуть, ми не розуміємо, що сталося, вже 40 днів проходить, ми, що сталося з Мойсеєм, можливо, його вже немає, давайте зробимо ось це теля. І коли вони це зробили, коли приходить Мойсей, він бачить, і вони говорять, ось це наш Бог, який вивів нас з землі єгипетської. Дорогі брати і сестри, і це побачив Мойсей, і тут написано такі слова, написано про те, що Бог сильно прогнівився на них, я прочитаю, що говорить Господь, читаю Вихід, 32 розділ, 10 вірш. Це слова Господа. А тепер залиш мене, це Бог говорить, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. Ну ви тільки подивіться, яку велику честь оказує Бог для Мойсея. Я їх всіх винищу. Велика праця прикладена для цього благословенного народу, Божий народ. Велика праця прикладена Богом. Велика забота Мойсея. І ось Бог каже, я їх всіх винищу, а тебе зроблю великим народом. Така велика благословенна честь. І що відповідає Мойсей? Дорогі брати і сестри, я читаю далі. Буду читати про те, що написано в вірші 31-му. Вихід, 32-й розділ, 31-й вірш. І вернувся Мойсей до Господа, знову піднімається нагору, та й сказав, о, згрішив цей народ великим гріхом. Вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витрь мене з книги своєї, яку ти вписав. Оце то людина. Бог йому пропонував, що ти кажеш, ну, я тебе пропоную, з тебе народ зроблю великий. А він говорить, витрь мене з книги своєї, або ж пробач їм гріх, або мене витри моє ім'я з книги своєї. Оце є жертва. Оце є прекрасний приклад жертви. Ми можемо пригадувати знову ж таки про цих благословенних мужів, про Мойсея інший раз, як пройшов дуже коротенький час, і там виступили старшини Кореї, і інші там виступили проти Мойсея. І ми знаємо ту поразку, як Бог їх всіх поразив. Але ви знаєте, народ Божий не заспокоїться. Не розуміємо чого, але не заспокоїться. І коли Бог поразив ось цих старшин, коли вони там в цю прірву цього, знову народ Божий піднімає бунт проти Мойсея, і знову Бог звертається до Мойсея і каже такі слова. Це вже читаю я чисел, 17 розділ, 10 вірш. Бог говорить до Мойсея, до Аарона, вийдіть посеред цієї громади, я винищу їх умить. Як же поступає Мойсей, про якого я сьогодні згадую? Читаємо кінець 10-го вірша. І вони, Мойсей і Аарон, попадали на обличчя свої. І сказав Мойсей до Аарона, візьми кадильницю і поклади на неї огню від жертівника, та й понеси швидко до громади, та й очисть її, бо вийшов гнів від Господнього лиця, і розпочалася поразка. І взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середини зборів, аж ось розпочалася поразка народу. І він поклав кадила, і очистив народ, і став він поміж умерлими та поміж живими, і затрималась та поразка. Ось це і є жертва. Ви знаєте, ось там, коли ось цей брат Мойсея, Аарон, коли він спішив з цим кадилом, і він розумів, що там попереду його буде стояти ангел-губитель, якого послав Господь. Що він міг думати? Він же міг думати,
А чи мене не поразить Господь за мою сміливість? Можливо, Господь буде вважати це за дерзость? Дорогі брати і сестри, жертва. Ось так поступали благословенні жертовні люди, про яких я згадав зі сторінок Біблії. Давайте я хочу пригадати ще один такий яскравий приклад, і ми будемо говорити про царицю Єсфір, царицю Естер. Ви знаєте, їй прекрасно дуже жилося, так само в палатах, царських палатах. Вона проблем там ніяких не мала. Ви знаєте, ось це піршества різні і все таке. Ніжилися в цих постелях, там запрошував її цей цар часто чи не часто, він запрошував її до себе, можливо, місяці. Але прекрасне її життя було, спокійне життя, обезпечене життя. Але приходить біда для її народу. І ви знаєте, посилає її ось цей Мардохей, двоєрідний брат, посилає до Рут, посилає післанця і говорить ось таку ситуацію, що заговор проти нашого народу винищить ось цей Аман, негідний чоловік, винищить весь наш народ. І я хочу прочитати відповідь, яку дала Естер для свого брата, яка говорить про те, яка вона була жертвенна людина. Я читаю книгу Естер, 4 розділ, буду читати 16 вірша. Це слова Рут, які вона передає для свого двоюрідного брата Мардохея. «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так. І так прийду до царя, хоч це не буде законом, а якщо я загину, то загину. Жертва». Ось ця, мабуть, молода ще цариця вирішила не ніжитися в своїй постелі царській, а віддати себе в жертву. Ось таким чином, як я і прочитав. Дорогі брати і сестри, давайте згадаємо хоч один приклад із Нового Заповіту. Я хочу згадати одну жінку, з якої Ісус вигнав 7 демонів, написано. І ви знаєте, одного разу Ісус Христос зайшов до одного фарисея, написано Симона, прокаженого, ім'я його така. І коли він направляв, коли Ісус направився в цей дім, жінка ось ця узнала, що там буде Ісус Христос, і вона вирішила теж відвідати цей дім. Ось ця нещасна жінка, Бог звільнив її, вигнав 7 демонів, але це було вже, можливо, пройшло якийсь час. І коли вона направлялася в цей дім, вона прихопила з собою найбільшу свою дорогоцінність. Тут написано, що вона взяла ось ту пляшечку алабастрову з цінними пахощами, яка стояла для неї дуже дорого, яка коштувала для неї дуже дорого. Матфія, і коли ця історія описана в Матфія і інших євангелистів, і ви знаєте, коли вона вступила там в дім, перше, що вона почала робити, це своїми слізьми ноги Ісуса вимивати. А потім вона почала волоссям витирати, а потім миром мастити його голову. Але на цьому всьому не закінчилося. Потім вона встала, розбила ось цю пляшечку, якої розмірів вона не була. Але вона, написано, була дуже, вона коштувала річної зарплати поденного робітника. Це значить, скільки міг заробити робітник за цілий рік. Це, ну, на наші, сказати, саму мінімальну зарплату на теперішній час в Америці, ну, 1020-25, це, можливо, мінімальна зарплата. І ось ця дорогоцінність коштувала для цієї жінки ось такі гроші. І тут написано в Матвія 26:8-9 про те, що сталося після того, як вона це зробила, як вона вилила це миро. Як побачили учні це, то обурилися та й сказали, на що таке марнотратство? Бо дорого можна було це продати і віддати убогим. Як бачимо, що учні Ісуса Христа вміли рахувати свої, мабуть, гроші і чужі гроші, розуміли, що це за цінність. Але я їх не суджу, тому що учні Ісуса Христа були такі самі, як і ми, люди. І ось ця жінка вирішила ось це все, що в її було, саму найбільшу дорогоцінність пожертвувати для Ісуса Христа. І ми знаємо, для чого? Для того, щоб
приготувати тіло, тому що наближалися дні останнього життя Ісуса Христа, коли Він мав був розп'ятий, і вона підготувала Його так би до погребення Його тіла. Дорогі брати і сестри, хай допоможе нам в нашому житті, дивлячись на ці прекрасні приклади, жертвувати собою, жертвувати чимось своїм, заради того, щоб послужити ближнім, і таким чином заради того, щоб послужити для Господа. Брати і сестри, трохи проживши вже на землі, я зрозумів одну річ, якою хочу поділитися з вами. Найбільше щастя людина відчуває тоді, коли вона жертвує чимось своїм заради іншого і не собі догоджає, а старає догоджати Богові і комусь іншому. Найбільше щастя людина відчуває тоді, коли вона жертвує чимось своїм і не собі догоджає, а робить щасливим когось іншого. В сім'ї дружина не собі догоджає чоловікові, а також чоловік догоджає дружині. Діти слухаються своїх батьків, догоджають своїм батькам. Іде в сім'ї налагоджені ось такі справи саме таким чином. Там дуже рідко проблеми виникають. Дорогі брати і сестри, хай допоможе нам Господь в нашому житті, що ми так поступали. Читаючи одну таку християнську замітку, я прочитав дуже такий прекрасний вислів, я хочу його прочитати. Дорогоцінні пахощі не можна вилити на когось так, щоб на тебе не потрапило хоч декілька краплин. Дорогі брати і сестри, коли ми будемо щось робити добре для інших, коли ми будемо, як тут прообразно сказано, виливати дорогоцінні пахощі на когось іншим, тоді ми будемо прекрасно пахнути. Наша тема підійшла до закінчення, я буду закруглятися, але я на цьому не можу закінчити її, тому що це просто буде несправедливо. Для цього давайте очима своєї віри звернемося до слави неба, і я хочу прочитати об'явлення, перший розділ, 12-й вірш. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперазаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І 7 зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. Брати і сестри, дивлячись на цю велич, що побачив благословений цей євангелист, оцей апостол Іван, він побачив славу неба. Ісус Христос йому там на тому острові показав ось цю славу неба. Як ми можемо зрозуміти, що цей благословений цар царів, Господь господствуючий? Я навіть прочитаю Псалом 44, 3 вірш по-російськи прочитаю. Таке прекрасне місце, характеристика ось цього благословенного царя царів. Про нього сказав сини Кореєві, музиканти в своїй пісні написали такі слова. Псалом 44, 3 вірш. «Ти прекрасніє, синов чоловічеський, благодать ізлилась із уст твоїх, посіму благослови тебе Бог навіки». Ти прекрасніє, синов чоловічеський. І ось ця слава, ось цей цар царів раптом встає зі свого прекрасного престолу і опускається на грішну землю, про яку Бог сказав Адамові, коли Бог сказав йому, щоб він залишив Едемський сад. Бог сказав йому, читає Буття, 3 розділ, 17 вірш, за те, що ти так поступив, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. І ось його, Ісуса Христа, славного царя царів, на цій проклятій землі зустрічають потомки Адама. І я сьогодні звертаюся до кожного з вас, потомки Адама, ви ними є, і я ними є. І хочу сказати, що ми зустріли його не по-царськи, правда ж?
Не по-царськи ми зустріли царя царів. І що саме більше, не тільки не зустріли не по-царськи, а в кінці його життя піднесли на хрест Голгофи. Наша участь там так само є кожного з нас. Царя царів, який був у славі, який опустився на землю, зустріли ми не по-царськи і в кінці дозволили для того, щоб римляни познущалися і розп'яли на хресті Голгофи. І ми можемо задати собі питання, для чого Ісус Христос це все зробив, задля чого, навіщо? Як я прочитав на початку проповіді в римлянам, Ісус Христос не собі догоджав. Для кого ж догоджав Ісус Христос? В першу чергу, звичайно, кожен з нас розуміє, що Він виконував волю Небесного Отця. Він догоджав Богові. І я насмілюю сьогодні сказати, що Ісус Христос догоджав кожному із вас, і також в числі і мені. Він вирішив опуститися на цю прокляту землю, як я вже читав, для того, щоб забрати тебе і мене в оселі неба. Ви знаєте, Ісус Христос вирішив забрати, підготував там ось ці прекрасні оселі, і для цього йому потрібно було стати ось цією жертвою. Давайте хоч коротко ще під кінець моєї проповіді я хочу пригадати декілька моментів із життя того, як Ісус Христос страдав, перше всього, в Гефсиманському саді, як Він молився. Я прочитаю Матфія 26 розділ, 39 вірш, які страждання були для Ісуса Христа, коли Він приносив себе в жертву по волі Небесного Отця. Я читаю Матфія 26 розділ, 39 вірш. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Ісус Христос не собі догоджав Небесному Батькові, а також, як я сказав, Він вирішив, щоб там, в тих оселях неба, Він не сам перебував, а щоб ми там перебували. І для того Він прийшов на цю землю. Але ви знаєте, потім Голгофський хрест, тяжкі страждання на хресті Голгофи. І ви знаєте, не були найтяжчі моменти, коли його там били, коли йому плювали. Найтяжчий момент прийшов тоді, і я прочитаю Матвія 27, 45 вірш. Тут говориться про те, як темрява стала над землею. Матвія, Євангелиста, 27 розділ, 45 вірш. А від години 6 аж до години 9 темрява сталась по цілій землі. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама, савахтані», цебто: Боже мій, нащо мене ти покинув?» І у відповідь тишина на Голгофі. Боже мій, нащо ти мене покинув?» Так слова Ісуса свідчать. Небесний Отець покинув в оці найтяжчі часи, найтяжчі хвилини, оставив свого Сина Ісуса Христа. Я розумію, що з висоти неба Бог наблюдав, Бог Отець наблюдав. Він не відвертав своєї уваги, мабуть, ні на одну секунду, ні на одну мить від свого улюбленого Сина. Але тут написано, що ось ця тишина, і Бог мовчав. Дорогі брати і сестри, що творилося в серці Небесного Батька, коли він бачив, як Ісус Христос просить його: Боже мій, навіщо ти мене оставив?» І Бог Небесний Отець вирішив не відповідати. Дорогі брати і сестри, я сьогодні говорив на тему жертва, і думаю, що ніхто краще, ніякий момент, ніяка історія краще не пояснить ось це жертвоприношення, що сталося на хресті Голгофи. Дорогі брати і сестри, давайте в нашому житті будемо цінити тією великою жертвою, яку заради нашого спасіння звершив Ісус Христос. І як я прочитав на початку проповіді, будемо предоставляти себе в жертву святу.
для розумного нашого служіння. І я там деякі приклади з інших благословенних людей прочитав, які яскраво нам говорять, як ми можемо приносити себе жертву. Давайте будемо жити не для себе, жити для Бога, для тих, хто ближнього, який рядом з нами, не собі догоджати, приносити себе в жертву. Амінь. Зараз під час співу буде матеріальний збір. Для загального співу піднімемось. Шлях до спасіння вічний, живий. Слава Богу, брати і сестри, за це служіння, яке ми маємо, в якому так рясно говорить до нас Господь. І хто уважний, нахилив своє вухо для того, щоб почути, що говорить Господь, думаю, що зміг для себе взяти чимало того корисного,
необхідного для нашого з вами зростання, плідного життя. Давайте відкриємо Слово Боже і прочитаємо деякі місця. Новий заповіт Євангелія від Матвія, 18 розділ. І ми зачитаємо більший уривок. Це буде закінчення галілейського служіння Ісуса Христа. Остання Його притча або останнє слово, яке сказав Він. І я прочитаю з 21-го вірша для контексту до закінчення 18-го розділу. Тогда Петр приступил к нему и сказал: «Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня, до 7 раз?» Иисус говорит ему: «Не говорю тебе до 7, но до 70 раз. Посему Царствие Небесное подобно царю, который захотел сосчитаться с рабами своими. Когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему 10 000 талантов. А как он не имел чем заплатить, то государь его приказал продать его, и жену его, и детей, и все, что он имел, и заплатить. Тогда раб тот пал и, кланяясь ему, говорил: «Господин, потерпи на мне, и все тебе заплачу». Государь, умилосердившись над ним, над рабом тем, отпустил его и долг просил ему. Раб же тот, выйдя, нашел одного из товарищей своих, который должен был ему 100 динариев, и схватил его, душил, говоря: «Отдай мне, что должен». Тогда товарищ его пал к ногам его и умолял его, и говорил: «Потерпи на мне, и все отдам тебе». Но тот не захотел, и пошел и посадил его в темницу, пока не отдаст долга. Товарищи его, видя происшедшее, очень огорчились, и, придя, рассказали государю своему все бывшее. Тогда государь его приказав, призывает его и говорит: «Злой раб, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало ли и тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя?» И, разгневавшись, государь его отдал его истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего брату своему согрешений его». Ще одне місце – це книга «Буття». Ми зачитаємо 49 розділ. І тільки коротенький опис або слово, яке говорилося про Йосипа. З 22-го вірша. «Іосиф, отрасть плодоносного дерева, над источником, ветви его простираются над стеною, огорчали его, стреляли, враждовали на него стрельцы, но тверд остался лук его, и крепки мышцы рук его от рук мощного Бога Иаковлева, оттуда пастырь и твердыня Израилева, от Бога Отца твоего, который да поможет тебе, и от Всемогущего, который да благословит тебя благословениями небесными свыше, благословениями бездны, лежащей долу, благословениями сосов и утробы, благословениями Отца твоего, которые превышают благословения гор древних и приятности холмов вечных,
Да будут они на голове Иосифа и на темени избранного между братьями своими. 24 вірш і початок цього вірша. Но тверд остался лук его. Я хотів би коротенько нас повернути, брати мої сестри, до кожного себе. Коли ми приходимо в зібрання, ми слухаємо слово, яке стосується нашого з вами служіння, праці. Ми слухаємо проповіді, які заохочують нас робити щось для Божої слави. І Бог різними способами показує, навчає, говорить до нас. Але я хотів би, щоб сьогодні ми подивилися в своє життя. Можливо, щось потрібно поправити. І ось одна із дуже важливих тем, якою порою ми, ігноруючи, дуже багато втрачаємо. В бажанні навчити людей Христос розповів їм притчу. Один чоловік, це був непростий чоловік, цар написано. Далі його називає «государ» російське слово. Цебто людина, яка була багата. Він мав людей відповідальних, які виконували відповідну працю, навіть керували людьми, які в них були. І ось один із них приходить до цього царя і просить: «Дай мені відповідну суму», і тут навіть названо 10 тисяч талантів. Ми не знаємо, і тут не написано цілі, які були в нього, хоча написано, що в нього були діти, в нього була сім'я. І цей цар, напевно, знаючи його, дає йому таку величезну суму грошей. Мені стало цікаво, скільки приблизно це вартує 10 тисяч талантів. Я почитав, і мені важко було повірити в цю суму. Я собі так прийшов до такого висновку, що саме в цій притчі мова не йде про цю суму. Напевно, тут сказано, як образно, що ця сума була настільки велика, що він не міг її повернути. Тому що це рівняється тонам золота. 10 тисяч талантів. І навіть один із дослідників називає суму приблизно 300 тонн. Це неймовірно, неможливо, такі багатства. І ось цей чоловік не зміг назначений термін чи час, коли цар захотів з ним порахуватися. Він йому каже: «Поверни свій борг, який ти в мене брав». Не маючи чим заплатити, цей припав до його ніг і став його благати: «Послухай, прости, відклади ще на якийсь термін, пройде час, я тобі віддам, я обіцяю тобі». Ви знаєте, оця прірва, над якою він виявився, вона була неймовірною. Можливо, тут вас менше, але мені особисто приходилося допомагати подібним людям. Я знаю людей, і одного разу навіть до мене задзвонив телефон. Одна жінка, не буду називати її імені, вона благала і просила: «Поможіть, допоможіть мені». Тому що прийшли оці люди, як там написано, істязателі, тобто ті, які повертають, забирають борги силою, владою. Вони прийшли і сказали: «Ваших дітей відправляємо до інтернату, а квартиру, в якій ви живете, ми забираємо. Великий борг». І вона просто плаче: «Поможіть». Знаєте, Господь дав сили якось помаленьку, потихеньку повернути це все. І мені прийшлося навіть їздити
по відповідних закладах, банках, де ці люди були винуваті. І ви знаєте, я подивився, наскільки жорстокий світ. Я став просити, послухайте, в них діти маленькі, що ж ви робите? Ви можете їх, ну, не помилувати, то хоча б відкласти. Але ви знаєте, лиця їхні сурові. Вони не хочуть нікого і нічого чути. Вони диктують свої умови, це їхні кошти. І вони як ніби праві. Цей чоловік стояв на грані ось цієї прірви. Він нічого не може зробити. А цар все слухав і дивився на нього. І коли цей плакав і просив, припав до його ніг. Цар піднімає свою голову, той, який має владу і силу. І каже, послухай, я не просто відкладаю, я прощаю твій борг. Ви знаєте, такі моменти в житті бувають, коли ми кажемо, щось надзвичайне трапляється в нашому житті. І коли ось таке приходить помилування, таке прощення, казалось би, ну просто немає меж радості. Прощений, забуто, все, немає. Не можна повірити, не просто відклав, а сказав, прощаються тобі всі твої борги, які в тебе були. Саме час знайти свого друга, який був йому винуватий 100 динаріїв. Це не йде в порівняння. Це приблизно як крапля в морі. Не можна порівняти ось ці дві суми, 10 тисяч талантів і ось цих 100 динаріїв. Але він, написано, його знайшов. Коли він його знайшов, він став вимагати і каже, поверни мені. І тепер перед його ногами падає на коліна його боржник, написано. Він припав до його ніг і каже, послухай, помилуй, почекай трошки. А цей, напевно, такий гордий, як з правом того, хто йому десь там якусь маленьку копійку зайняв. І каже, не можу простити. Віддає його до в'язниці. І повертай давай, вимагає, цей благає і просить, послухай. Ну помилуй, ну відклади. І не захотів цей чоловік простити цього боргу. Його друзі дивились на це все. І напевно щось всередині відбулося. Коли вони дивилися на такі речі, вони пішли до царя і кажуть, послухай, ну цар, той, кому ти простив 10 тисяч талантів, тепер до в'язниці свого боржника вкинув за те, що той йому не віддав 100 динаріїв. Цар послухав це все і дає наказ, покличте його сюди. Я не знаю, з якою думкою він йшов до царя, але коли він прийшов перед царя, цей його запитує і каже, хіба не 10 тисяч талантів я простив тобі? Чому ж ти не простив свого брата, свого ближнього, свого друга? Чому ж ти не зміг його простити? І тепер дає наказ. Посадіть його до в'язниці. Аж до того часу, поки він все не віддасть до копійки. Він продав за 100 динаріїв 10 тисяч талантів. Я думаю, коли він потрапив в цю в'язницю, напевно, він не один раз собі казав, що ж ти наробив, чоловіче? Невже ж ти не зрозумів, не усвідомив, що було зроблено з тобою? Було каяття, але вже не було вороття. Було пізно. Він був у в'язниці. Я не просто історію, дорогі мої брати і сестри, сьогодні розказую для вас. Я хотів деякі деталі торкнутися, щоб, можливо, ми десь побачили себе. Як в нас справи із прощенням? Чи можемо ми простити сьогодні один одному? Дорогі діти, недавно мені прийшлось почути одну історію, яка мене дуже вразила. Про сина. Мені просто, як мимольотом кажемо ми,
передали слова цього сина. І кажуть, він завжди ображається на свого батька, що він його в дитячих роках забагато наказував. Він ображається за те, що то одне і друге. Знаєте, це так стало боляче. Той, хто піклувався, той, хто віддавав, можливо, останнє, і ставши дорослим, не хватило мудрості зрозуміти усієї правди. Дорогі брати і сестри, а чи можемо ми прощати? Дорогі батьки, порою в наше серце, брати і сестри, закрадається десь якась образа. І вона просто створює для себе ось ту оселю в нашому серці. І вона там живе. І вона, як оцей комок, обростає кожного дня. І людина не може простити один одному. Непрощення – це великий гріх. Я хотів би деякі думки сьогодні сказати для нас з вами. В чому є проблема непрощення? Здатність прощати або навпаки не прощати, вона показує на наш внутрішній стан, хто ми є. Брати і сестри, вона показує, чи я по правді християнин, Божа дитина, його характер, тобто характер Христа є в мені. Чи, можливо, я тілесна, російське слово каже, плоской чоловік, який, можливо, себе тільки видаю за добру людину, видаю за віруючу людину, але простити в мене немає сили. Давайте ми подивимося в своє життя. Чи є такі люди, яким ми не можемо простити? На превеликий жаль, буває так. І мені не раз приходиться бувати в домі, де старенькі люди доживають. Приймаючи сповідь, ви знаєте, я бачу особливо, як в старших людей, це непрощення не можна вирвати із серця. Просто не можна вирвати. І ніби людина погоджується, що так треба простити, а потім даєш можливість поговорити, і ти відчуваєш оці ноти, ноти непрощення, і так гірко стає. Дорогі брати і сестри, якщо дійсно в нас є природа Христа, якщо в нас є характер Христа, нам легко прощати. Сама по собі людина не здібна прощати. Діючи справедливо або шукаючи справедливості, ми не можемо простити. Для нас є великим прикладом, як було нагадано переді мною, за Ісуса Христа. Він показав великий приклад жертовності. Він показав великий приклад прощення. Йому плювали в лице. Йому наділи терновий вінок на голову. Б'ючи палками, вони казали, скажи, хто в тебе вдарив. Але відкриваються уста Ісуса Христа. І він каже, отче, прости їм. Вони не знають, що роблять. Вони раби, раби гріха. Друзі дорогі, коли нас ображають, коли нам роблять боляче, коли, можливо, слово за словом, як оця плітка ранить, і ці болі нестерпні приходять в наше життя, чи можу я простити? Як християнин, як Божа дитина, чи є, чи живе в мені це прощення? Не можна припускатись ось цієї жорстокості. Одного разу написано, історія була з Божим чоловіком Єлисеєм. Коли прийшли вороги, прийшли сиріани і оточили місце, де він перебував. Я не буду вдаватися в деталі, але ось цей Єлисей просить в Бога, він поразив їх сліпотою. І оцей пророк вказує їм дорогу, і вони приходять в центр
Самарії. І на Самарію приходять, і цар Ізраїля питає Єлисея, каже, послухай, давай ми зараз мечем цих людей, вони беззахисні, сліпі, вони в нас всередині нашої країни, ми їх мечем всіх знищимо, це ж наші вороги. А Божий чоловік, в якому був інакший дух, він повертається до царя і каже, ти їх мечем завоював? Ти їх силою провів на це місце? І він дає наказ, накрийте столи, поставте їсти. І всередині цієї країни були накриті столи для їхніх ворогів. І написано, вони накормили їх, і з того часу вони не приходили воювати. Дорогий брат і дорога сестра, в нашому домі ми приймаємо наших друзів, а коли ворог їв із нашого стола, ми приймаємо тих, хто люблять нас. Ми можемо проводити свій час з тими, хто є наші друзі. Але коли ми запросили свого ворога в свій дим, наготували обід добрий для того, щоб його серце приобрести. Дорогі мої брати і сестри, цього не може бути в нас християн, якщо ми правдиві християни. Я не хочу закрити очі свої і ваші на це питання. Воно є складне. Але, дорогі мої брати і сестри, якщо ми десь роображаємося, якщо ми десь говоримо на брата, на сестру, на того, хто мій брат в Христі Ісусі, і не можемо простити, хто ми є. Формально ми можемо бути і називатися християнами, но не по правді. Каже Христос, приближаються до мене люди, які устами мене шанують, але їхнє серце далеко. Їхнє серце далеко від мене, і це було печально для Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, якщо ми не можемо прощати, якщо в нас є слова образи, якщо ми говоримо про нашого брата, про нашу сестру, недобрі речі, ми не простили від серця. Бо Писання каже, благословляйте своїх ворогів. Це не просто, але це має бути, якщо ми Божі діти. Непрощення – це те, що руйнує нас і зсередини забирає мир і забирає радість життя. Ви знаєте, це люди, які ображаються, які не можуть простити, вони не знають, що це не життя, це існування. Людина просинається із думкою, з бажанням щось зробити неприємне для свого ворога. Вона думає, вона їде, вона йде, вона, можливо, навіть і в зібранні сидить. Дивиться на брата, дивиться на сестру, а в серці немає миру. Дорогі брати і сестри, оцей гріх руйнує із середини. Скількох ворог обманув, все життя провели в образі, так і не змогли простити і порою навіть своїх дітей. Тому не дозволяємо, щоб гріх руйнував наше життя. Писання описує нам про велику дружбу або ж любов Йоава до Авесалома. Він дуже його любив, коли він був підростком, став юнаком і заступився за свою сестру. Коли Йоав побачив це, почув, то він дуже сподобалося йому це. І він навіть, напевно, в серці своєму думку зігрівав, ось майбутній цар Ізраїля. Але прийшов час, коли він не виправдав довіри Йоава. І в серці Йоава поселилася велика образа. І хоча цар стоїть і просить, йдуть на війну за Авесаломом війська, а він наказує, Йоав, прошу тебе, сина мого пощади, нічого йому поганого не зроби. І хтось прибігає в час війни до Йоава і каже, послухай, там Авесалом висить, волоссям на дубові запутався. І він каже, чому ж ти його не вбив? Я б тобі золото дав би, я би тебе збагатив би. А цей йому каже, хіба ти не чув, що просив цар? Каже, немає, що з тобою говорити. І написано, бере 3 стріли і вонзив їх в серце Авесалома. А далі думав, що переміг оцю ситуацію, яка склалася в житті. Но там впав поражений Йоав злом і непрощенням. Друзі, дорогі, коли ми пускаємо стріли образи в сторону брата чи сестри,
вони повертаються і ранять наше серце. Прощаймо один одному, тоді легко жити, тоді хочеться служити, тоді життя набирає змісту. Прощаймо, і каже Христос саме в цій притчі, якщо не простите, як? Від серця, не просто на словах, не просто форма, не просто обряд, ну прощаю, ні, і ще раз ні. Але Писання каже, простити від серця. Цебто в серці своєму мати мир, мати дійсно оцю любов і прощення один до одного. Непрощення забирає в Бога можливість прощати і благословляти нас з вами. Так написано саме якраз тут. Каже, якщо ви не простите своїм ближньому своєму, чи навіть ворогові своєму, якщо ви не простите, то і Отець Небесний не може простити нам наші гріхи. Я тільки процедую, нагадаю коротенько, книга Притч, 24 розділ, 29 вірш говорить так. «Не говори, як он поступив со мною, так і я поступлю з ним, воздам чоловіку по ділам його». Мудрість Соломона, інший 20 розділ, 22 вірш каже так. «Не говори, я оплачу за зло, не говори два рази, брати і сестри, деколи нам так хотілося би справедливо, ось так, як нам зробили, так, як нам сказали, так і нам сказати їм у відповідь. Але це забирає право від Бога. Бог не має можливості, його благодать тоді не має можливості діяти в моєму житті. Ось так, як цей чоловік жорстокий, він не зміг простити своєму боржникові оцю маленьку провину, ось цих 100 динаріїв не зміг йому простити. І як він йому не зміг простити, то і цар, написано, не простив йому. Дорогі брати і сестри, нам прийдеться предстати перед Богом. І якщо ми не зможемо простити, то не буде прощено і нам. Це написано в Божому Слові, це так і амінь. Тому не забирайте можливості в Бога прощати, милувати і благословляти нас з вами. Але якщо ми вміємо прощати, якщо ми вміємо милувати, то і Бог не просто рівносильно нам стільки ж само простить, але подібно, як той чоловік, 100 динаріїв і 10 тисяч талантів. Як ми прощаємо маленького, то тоді Отець Небесний прощає і нам наші гріхи, можливо, великі, можливо, великі провини, але Він прощає і Він милує, не згадує нам більше. Слава нашому Господу! Тому, дорогі мої брати і сестри, дайте можливість Божій благодаті діяти в нашому житті. Як ви хочете мати мир в своєму серці, прийдіть до свого брата, до своєї сестри. Дорогі діти, я до вас звертаюся. Не ображайте батьківського серця, не ображайте материнського серця. Але якщо ви образили, якщо потрібно, можливо, ображаєтеся, потрібно прийти, простити чи попросити прощення, зробім це. Ви побачите, що таке життя повноцінне, зрадне. Радістю в серці. Але як ми не можемо простити, то і Бог не прощає. І останнє, що я хотів би сказати, непрощення, воно робить наше серце жорстоким. Цей чоловік, написано, вийшовши від царя, будучи прощеним, пішов і став, написано, душити і віддав до в'язниці ось цього маленького боржника. Як часто так буває? Що нам людина просто маленьку річ, можливо, щось не сказала неправильно, чи десь образили нас. Але якщо в нашому серці є жорстокість, і ми дозволяємо, щоб ще ця жорстокість виявлялася, знаєте, це є опасні речі. Непрощення робить людей жорстокими. Розпочинаються війни, родини не спілкуються один із одним. Чому? Немає і не можуть люди простити один одному. Для нас залишений на сторінках Біблії великий приклад, коли брати Йосипові прийшли до Єгипту, шукаючи хліба. Там написано, коли вони прийшли вперше, Йосип їх впізнав. Але там така деталь зауважена. Йосип удалився в кімнату і став плакати. Коли
привели його брата рідного, і перед Йосипом став Веніамін, то там написано, он сильно закричав і сказав, відійдіть звідси всі. І коли всі вийшли, він пав йому на шию і сильно плакав. Брати злякалися і думали, ось цей момент, коли він нам заплатить жорстокістю. Але Писання каже, но тверд остався лук його. Знаєте, в чому істина? Лук стрільця, той, хто практикує стріляти завжди, він є м'яким. Но лук Іосифа не був натягнутий і розтягнутий, щоб віддавати злом за зло. Друзі дорогі, ось цей муж, великий муж віри, дав яскравий і добрий приклад для нас. Коли брати злякалися, і вони думали, що він їм почне відплачувати за те, що вони його продали, він їм сказав, не бойтесь, я боюсь Бога. Алілуя! Дорогі мої брати і сестри, я не знаю чому, але от моє серце Бог потурбував сказати це слово. Можливо, воно буде торкатись когось одного тільки із вас, але ви прийдете додому і попросите прощення в свого ворога, чи навіть брата, чи сестри. Я буду вважати це Божою благодаттю, що я зміг послужити для вас і для Бога. Але якщо ви заглушите цей голос любові, який сьогодні стоїть і каже, сину мій, дочко моя, я тобі простив весь борг. Я тобі простив на горі Голгофа все. Я взяв твій гріх. Я помилував тебе. Невже ти не простиш свого брата? Невже ти не простиш своєї сестри? Свого сина, своєї дочки? Можливо, зятя, невістку? Невже ти не простиш? Якщо не простиш, не буде прощено тобі. Нехай Дух Святий, я дуже хотів би продовжити цю тему, торкнеться нашого серця, не зробім зачерствілими серця, але як Христос простив нас, давайте ми простимо один одного, щоб Божа благодать і благословіння Його було в нашому житті. Схиляємо коліна і молимось. Амінь. Боже святий, Боже праведний, ми схиляємо свої коліна перед Тобою, Господь. Ми тобі щиро дякуємо за те, що ти простив нас. Ти помилував нас, Господи, тоді, коли ми не заслуговували на милість, коли ми не заслуговували на прощення. Ти простив досконало. Ти не згадуєш наших провин. Ти не згадуєш наших гріхів. Слава тобі, Ісус! Алілуя! Ти сьогодні говориш до мого серця. Я дякую тобі за це, Боже. Ти сьогодні хочеш, щоб діти твої простили один одному. Щоб ми мали цей твій характер, твою природу. Це добре серце. Щоб ми могли прощати. Прощати провини. Можливо, нашим дітям, батькам, Господи, рідним, близьким. Боже наш, поможи нам. Нехай Твій Дух Святий зробить наші серця здатними, м'якими, Господь, щоб ми були людьми, які милуємо і прощаємо. Господи, поможи нам в цьому, благослови Твою церкву. Аме, Отче, благослови Твоє на світі. Алілуя. Боже наш, ми Тобі щиро дякуємо за це служіння і за голос Святого Духа. Аме, Отче, алілуя! Ти говорив сьогодні до мого серця. Я дякую тобі, Дух Святий, що ти знаєш, як це зробити. Ти сьогодні нагадуєш нам, бо ти хочеш, щоб ми були подібними до тебе. Щоб ми мали твою природу, Христос. Щоб ми могли милувати, прощати один одного. Щоб ти міг милувати і нас, Господь, прощати нас. Ти сьогодні хочеш, щоб діти твої простили від серця провини, щоб в нас не було образ, які ми носимо впродовж нашого життя, які руйнують наш мир, які забирають, Господи, спокій від наших сердець. Господи, поможи нам простити.
Поможи нам піднятися на гору Голгофа, щоб побачити Твої рани. Поможи нам зрозуміти Твою жертву, про яку сьогодні Ти говорив для нас. Ти нас простив. Ти взяв наші провини. Нам належало померти, а Ти помилував нас. Слава Тобі, Ісус! Алілуя! Абба, Отче! І Ти сьогодні ніжно говориш до мого серця, щоб я простив своєму братові, щоб я простив і не згадував. Господь, дорогий, поможи нам в цьому. Я прошу Тебе, Дух Святий, щоб Ти продовжив працю над нашими серцями. Можливо, хтось слухає, немає присутній тут, на цьому місці, Господи, але в своїй домівці слухає це слово, і Ти торкаєшся Духом Святим. Ти хочеш, щоб ми простили один одному, Господь. Поможи нам це зробити, не відкладувати нас завтра, але поможи нам бути завжди примиреними один із одним і з Тобою, наш Господь. Щоб нам не втратити царства, щоб нам не втратити спасіння. Але дай нам, Боже, це добре серце, милуюче і прощаюче. Благослови нас, Господи, ще раз залишаємо вдячними для Тебе за це слово і за це служіння, яке ми мали разом. Нехай буде слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Ось ще одне зібрання пройшло, і ми дякуємо Богу, що Господь дав нам таку можливість. І давайте будемо такої можливості завжди користуватися. Тому що не завжди так буде. Не завжди так буде. Ми розуміли тоді, коли до карантину, що все так хорошо, все так далі буде, а потім зненацька, так неждано, да, прийшов карантин, об'явили, і ми не мали можливості збиратися в церкві. Дякуємо Богу хоч за таку можливість, скільки нас є. Буде другий поток, потім третій поток. Ми будемо скоро йти до закінчення. Я хочу сказати, що наші зібрання всі без змін. В понеділок я просив би братерську раду, брати братерські ради, прийти на нашу братську бесіду, ми будемо мати братерську раду, деякі є питання, які нам треба рішити. Вівторок молодіжне зібрання, молодь, приходьте, будь ласка, тому що ми готуємося до вечері Господні, це буде молитовне молодіжне зібрання. Середа наше загальне зібрання, п'ятницю пост і молитва, підготовка до вечері Господні, ми готуємося. Я розумію, що останнім часом багато людей хворіє, ми завжди так кажемо, хто хворий, оставайся вдома, візьміть самоізоляцію, сядьте ви на карантин вдома, це нормально. Не приходьте, будь ласка, в церкві, якщо ви знаєте, що у вас якісь є симптоми. Тому що, ще раз скажу, зараз осінь, холодна погода. Я розумію, завжди так осінь бувало, що люди боліють. Невідомо, хто і наскільки хворий, просто на коронавірус чи на простий грип. Але якщо ви чувствуєте, що ви є хворий, все одно вдома побудьте. Так і колись було. Якщо навіть грипом хворіли, оставалися люди вдома. Будемо молитися за тих, хто є хворий, хто тяжко хворий. І є таких людей немало сьогодні. Хай Господь їх оздоровляє, хай Господь являє свою силу і свою славу. Наш Бог є сильний Бог. І неділю будемо мати хліболомання, будемо мати оп'ять служіння, будемо готуватися до нього, щоб Бог нас благословив. Ви знаєте, перед молитвою, перед тим, як я буду читати нужди, будемо визивати ще одну пару, представляти. Я зачитаю одне місце з Божого Слова, і ми будемо тоді мати молитву. Я хотів би призвати нас до живої віри. Давайте будемо завжди вірити, що наш Бог є з нами, що Він той, який нас охороняє, той, який нас ісцеляє. Наше тіло підвержено болезні, і ми часто боліємо, але є Господь, до якого ми йдемо. Я люблю казати про те, що люди в цьому світі йдуть тільки до врачів, але врачі бувають безсильні, і вони кажуть, що в нас немає медицини, щоб вас оздоровити. Що можуть, вони роблять, але наш Бог є сильний Бог, ісцеляти. Від нас тільки дещо Господь требує. Дивіться, 11 розділ Марка, 22 вірша. Условия, які треба нам для того, щоб отримати відповідь на молитви наші. Ісус відповів,
Ви знаєте, перед тим ученики здивувалися, коли Христос прокляв смоковницю, і вона до корня засохла. Вони дивуються: «Господи, подивись, про смоковницю, яку ти прокляв, засохла». І Христос їм каже такі слова. Ісус відповів їм, говорить: «Імейте віру Божу». 22 вірша, 11 розділ Марка. «Імейте віру Божу, ібо істинно говорю вам, єсть хто скаже горі этой, поднімись і вернись в море, і не усумніться в серце своєм, но повірить, що збудеться по словам Його, будет йому, що не скаже. Потому говорю вам, все, чого не будете просить в молитві, верте, що получите, і буде вам». Одне із условий – віра. Нам треба віра. Вірте, каже, коли будете з вірою просити, каже, получите. Якщо даже горіти, скажете, поднімись і вернись в море, буде вам все, чого не попросите. Але далі друге условие. Те, про що говорив Павло переді мною. «І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо що маєте на кого, дабы Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Если же не прощаете, то Отец ваш Небесный не простит вам согрешений ваши. И когда стоите на молитве, прощайте». Если у нас нет прощения, конечно, и Отец наш Небесный не простит нам. И когда мы молимся молитву «Отче наш», я люблю сказать, мы просто себе приговор выписываем, приписываем. Если мы не прощаем, бо каждый раз мы говорим: «Господи, прости нам так, как мы прощаем нашим должникам». Якщо так, якщо ми не прощаємо, отак нам Господь простить. Так що давайте будемо бодрости над тим. Будемо з вірою молитися за наших близьких, рідних, за наших друзів, яких немає рядом з нами, які є хворі, і будемо прощати одне одному. Тоді Господь нам простить наші согрішення. Так що хай Бог благословить всіх нас. Ми будемо йти до нашої заключної молитви, тому що другий поток буде опять заїжджати. Читає нуждики, поступили, і ми будемо молитися. Браття і сестри, Церква Христова, помоліться за мого чоловіка. В його болить нога в бідрі. Він не може ходити. Дякую за молитву. Завтра в мене буде операція. Прошу помоліться, щоб Бог благословив руки врачів. Дякую, сестра Галя просить. Церква Христова, браття і сестри, прошу вас помоліться за Анатолія Бабець, щоб Господь явив свою милість. Пусть вам Господь воздасть за ваші молитви і за ваш труд, просить мама. Помоліться за Миколу Кравчука, йому завтра день народження. Хай Бог його благословить, щоб він був мудрий і здоровий, і служив Богу і людям до того часу, скільки Бог йому назначив. Боже благословення. Будемо молитися за Колю Кравчука, хоча його нема сьогодні. Я розумію, що Коля не дуже любить, щоб там відмічати крепко день народження. Але будемо молитися, нормально, моліться за всіх нас. Ми завжди нуждаємося. Апостол Павло казав: «Молітесь о нас». Молітесь, щоб Бог дав нам здерзовіння проповідувати Слово Боже. Моліться за Колю Кравчука, будь ласка, давайте ми сьогодні помолимося, щоб Бог давав йому здоров'я, давав сили. Він і так в своїх руках, він чувствує себе, я бачу, дуже гарно виглядає. І чувствує себе таким крепким. Буває, три собрання підряд може бути. Хай Бог дає здоров'я. Хай Господь хранить і дасть успіх в його праці. Будемо молитися. Так що, якщо Коля чує нас по онлайн, так що ми поздравляємо його з днем народження. І Боже благословення бажаємо, здоров'я йому. Ще, і успіха в праці. Ну і останнє. Соломія Таровець, будь ласка, Соломія Таровець, вийдеться наперед, перед кафедрою, тут востань, добре? Внизу. Добре. І просимо Давіда Казимирець. Давид Казимирець. Вчора в них були обручення. Я знаю, що для батьків це радість, коли їхні діти роблять все правильно, коли робляться в церкві. Вони полюбили друг друга, хочуть создати сім'ю. Наше бажання, щоб сім'ї Божого народу це були благословені сім'ї, сильні сім'ї, щасливі сім'ї, щоб в сім'ях був мир і благополуччя. І коли такі сім'ї приходять в церкву, я кажу, це сильна, щаслива і благословена церква. І там будемо молитися, щоб їх Бог рясно благословив. Значить, Саша і Валя Торовець, будь ласка, можете піднятися. Саша і Валя Торовець, це Соломії батьки. І Борис, і Ліда Казимирець. Борис і Ліда Казимирець. Я знаю, що для батьків радісно, тоді, коли їхні діти женяться. Видаєте, для любві немає приділу, незалежно, який час ми живемо. Христос сказав, так, як було в одні перед потопом. Їли, пили, женилися, виходили заміж. До останнього. Так буде до останнього дня, коли прийде Господь, забере нас від цієї землі. Нормально все, закономірно, коли будуть молоді люди женитися, виходити заміж. Саме головне, це бути завжди готовими до восхищення. І коли Господь прийде, забере нас, ми готові. Так що я всі так кажу, бережіть себе, храніть себе в святості, в чистоті, і вас Бог благословить.
Будемо молитися, щоб Бог благословив Давида і Соломію, щоб продав мир, спокій і благополуччя на землі. Будемо молитися за вибори президента. Давайте далі будемо молитися. Ця справа ще не закінчилася. Наша задача не входити в політику, але молитися за царей, за власть імущих, за законодателів, за губернаторів. Наша задача, ми будемо це робити. Хто має ще якусь нуду, будь ласка, скажіть, ми йдемо до заключної молитви нашої. Церква, давайте ми встанемо наші ноги. Вознесемо щиру молитву до Господа. Молимося і за всіх хворих молимося. Боже наш, ми дякуємо тебе за це зібрання, Господь. Дякуємо за твоє слово, Боже наш. Дякуємо за мир і спокій, які ми ще маємо, Господь, дорогі. При всіх переживаннях і трудностях, які бувають, Боже наш, ми маємо це зібрання, Ісус, дорогі. Ми тебе дякуємо. Надрій, Господь, в цей час наші молитви, ми несемо всі нужди до тебе, Господь, на руках молитві. Перед тебе стоїть Давид і Соломія, Господь. Вони обручилися. Вони хочуть создати сім'ю, полюбили друг друга. Наша молитва тебе благословити їх, Господь, благослови. Те, що вони свято жили чисто перед тобою, Господь. Боже наш, щоб в день шлюбу вони отримали повне Твоє благословіння. Ми бажаємо, щоб сім'ї Твого народу це були сильні сім'ї, щасливі і благословені. Якщо будуть благословені сім'ї в церкві, це буде благословена церква, це буде сильна церква, Господь. Буде діяти Твоя благодать в церкві, Боже наш, і там благословити її, Господь. Наша молитва до Тебе, Господь, наш Бог, пішли ще мир і спокій на землі, і благополуччя. Господь, я знаю, що всі молоді, Господь, вони бажають, щоб в них було весілля, Господь, наш Бог, Ісус, дорогі, тому благослови їх. Щоб чути нам голос жениха і голос невісти, щоб мир благополуччя ще продовжився. І тому молитва наша, Господь, хай завершиться вибори президента в нашій країні, Господь наш Бог, тому що воно зависло, це питання, Господь. Я прошу Тебе, Ісус, наше бажання, щоб був президентом той, який має страх Твій божественний, який направляє людей до Тебе, Ісус, дорогі, який вибирає правильні закони, Господь, Твої закони, божественні закони, які молиться до Тебе, Ісусе, дорогі, благослови і дай такого нам президента, Господь. Благослови наш штат, Вашингтон, Господь, і ці наші штати, Господь, цього побережжя. Ісус, дорогі, пішли страх божественним законодателям, які приймають закони, що вони не приймали гнусних законів, Господь, і не законювали їх. Благослови губернаторів штатів, Господь, пішли їм страх божественний. Дай їм розуміти, що одного разу вони звіт дадуть перед тобою, які закони вони приймають, Господь, і як людей направляють до тебе, Ісус. Я прошу тебе, Ісус, дорогі, ісцеляй хворих. Сьогодні так багато хворих, Господь. Ісцели цього брата, якого болить нога, Господь, ісцели. Яви твої сили, славу. Сестра Галя буде на операції, благослови, Господь. І дай успіх врачам, Господь, дорогі доктори. Мама просить Толіка бабець завжди, Господь, дорогі. Яви твої мені стандемі, ісцелити його, Господь. Ісцеляй остальних всіх хворих, Господь, дорогі доктори. Ти бач, Ігора Крису, який тяжко хворий, знаходиться в Господі. Ми завжди молимося за нього і просто ісцелити його, Господь. І остальних хворих ісцеляй. Колю Мальчевського, Господь. Васю Моспенко, Вітю Миранчука, і всю його сім'ю благослови, Господь, укріпи дружину його, Ісус, дорогі, Таню, благослови Зою Кочубі, яка захворіла, Ісус, дорогі, благослови Віру Філюк, яка після, Господь, аварії, укріпи її здоров'я, Господь, і дай їй фізичні сили, Ісус, дорогі, Таню Чайковську, Господь, за яку так багато молилися, Боже, надальше молимося, Господь, дай їй 100% здоров'я, після операції укріпити її, Господь. Петра Саєнка, який знаходиться в Господі в тяжкому стані, моляться окружаючі церкви. Саша Башинського, Господь, який також в тяжкому стані. Я витвію милість, Ісус, дорогі. Я прошу тебе, Господь, дорогі, за цього брата Вечірку, Господь, який похоронив свою дочку і свою вже дружину. А ще одна дочка знаходиться в тяжкій хворобі. Я витвію милість, Ісус, дорогі. І укріпити його, Господь, ободрити його, Ісус, дорогі. Дай йому сили перенести, Господь, твому служителю, Ісус, дорогі. Я знаю, це нелегко, коли хорониш дочку, а потім жінку, Ісус, дорогі. Благослови, а цю її дочку, яка є хвора, ісцели, Боже наш, явити в милість, Ісус, дорогі. Благослови Таню Тамару Романець, Господь, яка теж знаходиться в Господі в тяжкому стані. Наш Господь, дорогі,
Благослови ти, Господь, Рибок, Колю Петрука, там, на Україні. Ти бачиш, Господь, цього молодого чоловіка, якому 35 років, а в нього четверта стадія раку і судороги, і зцілити його. Явити йому, Єсі Ісус, сильний ти Бог, і зціляти всіх хворих. А як багато хворих, які ми не перечистимо сьогодні, не називаємо імена, то ти їх знаєш, Господь, які знаходяться вдома на самоізоляції. Боже наш, зціли, на твоїм народу постав твою охрану і граду. Бережи цього віруса, бережи всякої епідемії, всякої хвороби, храни, Господь, твій народ. Твоїх дітей, Боже наш, благослови Колю Кравчука, якого завтра буде день народження, нашого пастора, Боже наш, благословити його, давай йому сили духовні, сили фізичні, Господь, морально укріпити його, Ісус, дорогі. Боже наш, до цього часу давав йому сили фізичні, і буває на трьох собраннях даже, Господь, Тарі Бог, благослови його надальше, дай йому натхнення, Господь, що він і далі буде такий безотказний, там, де треба їхати, їхати, молитися за людей. Боже наш, благословити його, і ми його благословляємо іменем твоїм, Боже наш, ще раз не прошу. Благослови всю ту церкву, Господь. Пішли мир, спокій, благополуччя. Бережи народ твій, наші зібрання благословляй. Хай, Господи, Дух Святий діє в твій народі. Хай благодать твоя діє. Хай тебе защити буде твоя охрана і града. Ми на тебе надіємося. Поручаємо долі наші твої руки під твою опіку. Тих, хто, Господь, блудить в цьому світі, Господь, хто відійшов від тебе, поверни на дорогу правди. Почуй молитву батьків, які моляться своїх дітей. І спасай грішників. Навертай на дорогу правди. Роби пробудження в цьому краї, Господи, ми живемо. І благослови цей край. На тебе надіємося і тебе за саме дякуємо. Прийми за все подяку, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім.